Куда моя фелка, брат? Где, блядь? Альбом Projects. Рома, хай, бро. Як у тебе справа, як у тебе день проходить, як у тебе настрій? Як життя молоде? Всім привіт, хто зайшов на мої трансляції, блядь. Як я давно не проводив такі подібні трансляції, це жах. Де моя фелка, де проект, блядь? Це жах. Або це робити, або не знаю. Хоча можна і це зробити, пофіг. Запускаємо фелку. Не робимо, пофіг. О, Артем, бро, як у тебе справа? Давай, давай прямо трансляцію вести, блядь, разом, їбать. О, блядь, моя музика класно включається. Ой, I'm sorry. Давай разом прямо трансляцію вести, бро. Ти ж не проти? Я знаю, ти не проти, так що давай. Давно ми не спілкувалися з тобою, бро. На, нема коли, блядь. Та, нема коли. Що ти розказуєш? Блядь. Розказуйте, як у вас справа, як у вас день проходить, як у вас настрій, блядь. Це пісець. Я запускаю пряму трансляцію, поцікавитись, як у вас справа, як у вас день проходить, а не то, що в мене. То, що в мене, це неважливо. Мені просто цікаво, як у вас. Просто посидіти, дивитися на мене. Класно. Ай, блядь. Казала, що вчора напишеш, коли підемо гуляти, але, блін, не написала. Ех, блядь, печально всі повиходили, ну і похуй, піздуйте. Я один буду, блядь. Як все, нахуй, один, блядь. Кстати, треба написати свій телеграм, типа, то, що я буду трансляцію, я бачу, що круто. Це пиздец, блядь. Будь ти не впечі, саме пиздец, я виймаю. Пизда. Не знаю. Так, веб. Афелку запустив, блядь. Ну так лень це робити, це пиздец.
Вика, привіт. Де ці семпли, йобані, блять? А во, лежать. Ага. Звісно, лежать. Не бачу, що це знають, блять. Семпли, блять. Ніхуя тут семплів. І мені це все робити. Клас. Так, класне життя, блять. Як у вас справа, як у вас настрій, як у вас день проходить? Не стидайте, спішіть. Мені ж цікаво. А, блядь. Ясно. Всі повиходили. Одна Віка лишилась. Клас. А похуй. Я, блядь, по життю один. Похуй. Так, треба... Треба робити, а мені, блядь, так лінь це робити. Ну чому? Чому? Блядь. Супер. О, клас. Це чудово, прекрасно. Так. Не буде на другий. Фарамка другий, блядь. Порт. Ага, я не бачу, клас, блядь. Ревер, блядь, закинув. Похуй, ніби таке, блядь, потім... Ладно, я потім все воно роблю, блядь, тільки... Пізніше, їбать. Блядь, йобані трансляції. Нахуя я її запустив? Навіщо? Для чого? Просто, блядь... Класно, блядь. О, Діана, доброго, блядь, дня. Давно ми не бачились, капець. Скільки часу пройшло, май гад. Це... Блядь, майстрів немає. Мартинюк Рома, блядь, я не знаю. Олег знімає пряму. Є, та, я. Та, це я. Саме так. Тут треба нормалізувати. Тут реверб накинути. Блядь, я не хочу це робити. Я не хочу, але я мушу зробити. Я зроблю. Блядь, якщо не зараз, то я пізніше лоб. Ай, я в ногу вдарився. Класно. Блять. Пиздец просто. Та, блять, сказала нахуй. Сказала, ти йобнись, блять, здохну нахуй. Я не пам'ятаю, як тебе звати. Блін, я забув. Я лаю. Юля, вроді, якщо не помиляюсь, привіт, як у тебе справа, як у тебе настрій, як у тебе день проходить, що поробляєш і так далі. Блять, я охуєнно, я запитуюсь. Хоча я впевнений, що ця людина мені не відповість, але надіюсь на краще. Да, блять. Хто дивиться ще прямо трансляцію? Та, блять. Відповість, та? Естественно, блять. Я такий уйобіще, просто мені треба стригтися нахуй. От, Діано, як ти скажеш, от мені стригтися потрібно чи ні? Чи почекати просто, блядь, ще... Та, я популярний, блядь, одна людина дивиться прямі трансляції, ще Маша зайшла. Єбать, дві людини, це вау! Це дуже, блядь, популярний, я, ну, типа, дві людини, це хоч щось. Трошки треба, от я теж так думаю, трошки треба, але, блядь, я ще в зимі на початку року хотів прикольно зробити, але, ех, я один, блядь, я все роблю один, нахуй. Ну, ландське життя. Нічого, час пройде, я зроблю це рано чи пізно, типу, їбать. Зараз в мене чорна полоса, але пізніше в мене буде біла полоса в житті, їбать, я зроблю те, що я... хотів раніше зробити, я це зроблю, блядь. Мені просто потрібен час, мені потрібно... Я не можу говорити, що за хуйня, блядь.
Діана, давай пряму трансляцію разом вести. Або Маша, ну хоч хтось, просто за компанію. Я просто як уйобище сижу тут, блядь, з вами спілкуюся. І я просто не знаю, що говорити, блядь. А коли будеш фіолетово? А коли буде фіолетово? Не знаю. Блядь, я не знаю, про що ти говориш, блядь. Ні, чому? Чому? Я клокоти, ні. Капець, чому? Блядь, колись ти раніше пропонувала мені разом вести пряму трансляцію. А зараз ні, ти не хочеш зі мною. Ну, щось вже. Все. Я знаю, ти маєш кавалера, тому ти не хочеш вести пряму трансляцію. Маша, чому ти не хочеш? Чому? Де твої сестри, брати, не знаю. Ви так хотіли, щоб я запускав пряму трансляцію, але зараз не заходите. Ех, напевно, зайняті сильно дуже. А ти не вів зі мною. Я знаю, я не вів з тобою, але зараз можна все виправити, тому давай. Поки пропозиція блядь, актуальна. Блядь. О, блядь, ні. Істець. Блядь, я вийду з того ютубу, я не хочу. Хоча, ага, я вже вийшов. А тепер я не буду з тобою. Ех, я обіжуся. Та ладно, я не буду, ну все, окей. Не знаю, що я зараз мелю. Всім привіт, хто зайшов на мою пряму трансляцію. Як я вас давно не бачив, хоча я вас не бачив, але я дуже радий вас бачити, тому привіт. Музику включи. Яку музику включити, блядь? Я забув, як тебе звати. Я всіх забув, як звати. А, Маша, теж Маша. Привіт, Маша, як у тебе справа? Як у тебе настрій? Як, що ти робиш? Як життя молоде, блядь, що, ну, мелеш. Я не знаю, що говорити, тому я пропоную комусь із вас зайти на пряму трансляцію, блядь, і якусь хуйню теж зі мною говорити. Я взагалі хотів зараз зводити пісню, але я запустив пряму трансляцію. Все раді вас, і всю хуйню кусмелю. Та, в мене все чудово. Крапках ні, блядь, ніхуя. Мар'янка її звати. Я не пам'ятаю вас, як вас звати, але надіюсь, я вгадав, блядь. Я хуйню говорю, окей. Потім, блядь, будуть скріншоти, відео. Блядь, їй це пиздец, не треба. Я аж почервонів, коли ви всі позаходили на мою трансляцію. Це жах. Ні. Ні, блядь, я. Ні, все нормально. Я думаю, я завершу пряму трансляцію. А ніхуя. Тріпіть мене. Хуйню говорю. 13 хвилин вже. Ладно, блядь. Ладно, я буду зводити пісню. Може, наушники візьму. Я просто будете дивилися на мене, а я ніхуя не підговорив. Можливо, і так. Да. Блять, я вас всіх забув. Що ти хач? В смысле ти хач, блять? Ти бачиш мою бороду? Які вуса, блять? І все. Бро, давай разом пряму трансляцію ввести, йобаний рот. Я заєбуся сидіти один якусь хуйню говорити. Вас 9 людей сидить тут і дивиться. Добре, я йду. Хай щастить, хорошого тобі дня. Пока. Синок, блядь. Ти, блядь, синок. Ай. Нема за що. Я не хочу робити ніякі, блядь, музику. Я сохраню просто проект, а потім я його дороблю, от і все. Зберегти, підтвердження. Так, я хочу підтвердити це. Закрити на хрестик. Що, блядь, пізду нахуй. Нема мене бажання це робити. У мене просто нахуй немає бажання ніхуя робити. Я не знаю, це, блядь. Який ревент? Я не граю в ваш самп. Я не хочу в GTA заходити. Я вже не граю до хуя часу. Нахуй мені це треба? Ох ти хаш, давай тому трансляцію вести, блядь. Я тебе об'єбу нахуй. Шутка-минутка. Осуждаю. Я не знаю, не пам'ятаю, як на українській мові говорити. Ладно.
8 людей дивиться на мене. Ні. Та, я граю в Free Fire. Давай разом. Ну. Ладно. Як скажеш. Не хочеш, як і хочеш. А Brawl Stars? Я не знаю, я нічого не граю. На жаль. Але якщо хочете, я заради вас можу грати. Напевно. Та, блядь, популярний стрімер по Dota 2, нахуй. Я Dota не граю, блядь. Якщо що, блядь. У мене калькулятор такий, який просто, блядь, не знаю. Я не граю в Free Fire. О, Roblox. Да, блядь, давай Roblox. Блядь, я пам'ятаю, колись Among Us стрімив. Це піздец. На телефоні тупо сижу, граю, прямо трансляцію веду. Єбать, крутий. Та ти що? Давай, так, давай Roblox. Давай, давай, Roblox, давай, блядь. Але я не зайду, не хочу. Нахуя? Давайте разу прямо трансляцію вести. Алло. Хтось один, будь ласка, я не вивожу це життя, блядь, я не вивожу прямо трансляцію в соло. Так, я пропоную всім мені. Та, блядь, а з ким я? Ти... Навіщо ти відклонила запит? Навіщо? Я плакати буду зараз. Так, блядь. Ой, блядь. Сніжана. Доброго дня. Як у вас... Як всі маєте? Як у вас день? Як у вас настрій? Що пробляєте? А ні. А, я думав, ви вийшли. Але ви не вийшли. Це чудово. Залишайтесь тут. Тут дуже класно, уютно. Не знаю, блядь. Я хуйню говорю, пиздец. Розказуйте щось, як у вас справа, як у вас день проходить. Як ви, не знаю, що вам снилося, це пиздец, я не знаю, які ще запитання задавати, це жах. Блять, треба фелку запустити, треба це. Я не хочу робити ту музику, ну так, блять. Але я зроблю. Ні, похуй. Маша. Не може приєднатися. Тому що вона вийшла. Я буду плакати, блядь. Та ладно, все нормально. Ти що? Життя продовжується. Не сумуй. Я, блядь. Так, і... Пішли стрімити Among Us. Та, блядь, треба на Ютуб запускати трансляцію. Які нахуй Інстаграм, блядь, ти що? Маша. Маша і Медвідь. Давай пішли дивитися Машу і Медвідь. Я буду дивитися на Машу. Блядь. Коротше, я буду краще мовчати. Я нічого не буду говорити, тому що я не знаю. Мені весело. Тому що весело. Чому ні? Треба написати так. Чому саме ні? Я розчарований. Та ладно, все нормально. Тай, блядь, ти бачив мій калькулятор? Назар! Добрий день! Як у вас справи, блядь? Як там, я не знаю, як там говорити, блядь, по-інакшому, але... Як всі маєш, бро? Ютуб, блядь, на Твічі. Так, блядь, прямо зараз зайду і запишу трансляцію. Тебе бачу мій калькулятор? Це піздец. Вибачте, я більше не буду мочкатися. Блядь, не бейте мене, будь ласка. Я буду чемним, блядь, напевно, але... Блять, якісь люди дивні заходять, я не знаю. Говзор, та, блять, я зараз обзор зроблю. Я такий ямо. Пока, блять. Так. Та ладно, давай я, блять, громко. Мене є українська мишка, щоб ти знав, бро, ти що, блять. Бач, мишка, зараз ти покажу, бро. Ай, блять. Диви, яка в мене мишка, бро, це моя мишка, блять. Українська, нахуй. Во, блядь, ПК, нахуй. Оце мій ПК, калькулятор, щоб ти знав.
Розумієш? Навіть телефон краще, ніж цей калькулятор йобаний. Я, блядь, скільки вже, 5 років вроді цей калькулятор має стоїть. Я знімав відео на YouTube. Блядь, це піздець, 30 FPS. Та, мишка, кстати, да, я згідний, так, я погоджуюсь з тобою. Мишка топ. Ігнор? Де ти ігнориш, блядь? Ой, вибачте. Все, я буду чемним, я не буду мочкатися, даю слово. Де мишку брав? Ой, я не пам'ятаю, жучок магазин. Державний, колись дуже давно, 5 років назад, це дуже давно було. Тому так, таку саму хочу. Ну, зараз таку саму, блядь. От. Хельга, йди в дупу, ти. Так не можна. Кота покажи, чел. Кіт в тебе вдома. А мій на дворі. І почиваю. На сонечку гріється. Так. Постражись на лису. Ах, блядь, це мені вже рішати, що мені робити, як стригтися, бро. Типу, блядь, це моє тіло і моє діло, бро. Ти що, блядь? Так, звичайно, я погоджуюсь з вами. Але. І ображати не будуть. Ображати не будуть, а мене хтось ображає. Блять, мені так похуй на їхні слова. На твої теж, на ваші, то, що ви мені говорите. Це ж мені рішати, що мені робити. Тому, блять, у тебе є своє життя, слідкуй за своїм життям. Роби те, що ти хочеш. Тому отак. Оксана, о, блядь, вибачте, Оксана, привіт. Ми їбани. Що таке можна зробити? Але я цей проект запускаю на другому Хвилина мовчання. Так, нафтику не виш. Окей. Правильно. Пробуємо. Не знаю, як коли це зроблю, але. Семпли. Відкидаємо. Йой, тут скільки семплів багато. Коли я це таке записував? Заспівай для нас. Я не вмію співати, я вмію тільки щось інакше, блядь. Заспівай, Ванька, Встанька. Зайди в TikTok, напиши Ванька, Встанька, там куча відео. Для нас. Для вас. У мене немає бажання співати, у мене немає бажання щось робити взагалі. Ніяк.
У мене буде другий канал, прибір. Ми хочемо, щоб ти співав, наш співачок це мені. Я співаю для себе, я роблю для себе. Тобто те, що я хочу, те, що я думаю, те, що я можу. Типу, блядь, я не роблю для когось це. Я роблю для себе, тому що мені це подобається. Це мені приносить задоволення. Так. Нащо ти співаєш, якщо ти не вмієш? Типу, я вмію, але я не хочу. У мене немає бажання. Моя музика є в Телеграмі, там я співаю, можеш подивитися, зайти, послухати, тому якось так. У мене немає бажання співати, не хочу. Так, другий канал. Нормалізувати. Єбать. Значить, я не брехав. А брехати не можна. Плюс гріх. Жаль. Другий канал. Перебус. Я просто поміняв думку собі. Напевно. А може і ні. Може. Не знаю. Все одно. Я не можу на одному сконцентруватися. Ти віриш в Бога? Я вірю в Бога. Я християнин, якщо що. Я думаю, що багато хто з Західної України християнин. Якось так. Тому... Я не хочу це робити. Чому? Чому, блін? Коротше, я не хочу там прямо трансляцію вести. Це жах. Я ніколи більше не запущу цю прямо трансляцію один. Та. Ай, я маю нормалізувати. Треба піти випити. А то щось мені сумно стало. Блядь. Я хочу померти. Не треба. Життя продовжується. Все попереду. Майбутнє впереді. Сказати як. Альбом... А де це? Чекай. А, вовсім, що? Повідомлю. Далі ведеш. Мене тут закопують дві дамочки. Я зараз завершу ту трансляцію, йобану, блядь. Жорстко, я знаю. Да. Важко жити, шкода померти, блядь. Жиза, тупо. Життєво. Коротше, могила, блядь, названо. Могила. Ай. Так це його пісня, та. Це не моя пісня. Це не я записував її. Точніше, я записував, але це не моя. Ех. Так, треба ти лево зайти. Подивитися, що там такого цікавого. А там нічого цікавого нема. Куди не зайду, нічого цікавого. Ну чому? Це жах. Це жах.
Коротше, я завершаю цю пряму трансляцію, тут нічого цікавого немає, можливо, в інший раз запишу. Блять, окулярочки впали. Інший раз запускаю трансляцію, можливо, колись, коли я буду ще живий. Надіюсь, що буде все добре, тому коли запушу цю йобану трансляцію, блять. Пізнь. Маш, пока. Хай щастить. Завершити відео.